нас була заявка радника міністра оборони Бірюкова Юрія. Я прошу вибачитись цю людину, яку я дуже поважаю, але вибачитись перед волинянами. Якщо це не може він зробити, пускай міністр вибачається за нього. Але хочу заявити, що ті заяви, які він зробив, являються принизливими до, до волинян особливо. Тому що ще хто не знає, ми на першому місці. І це хвалитися цим, і показувати, що у нас найбільше загиблих, я не хочу. Тому що ще, не дадуть мені хлопці сказати, ще Іловайськ нам ще приїде до нас. І не раз. Якщо займаєш таку посаду, треба вміти вибачатись. Я прошу, щоб ця людина вибачилась перед всіма жителями Волині.